Всі чекають Миколая, всі чекають кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юна. Роздавав дарунки дітям той багатий одина. Бідним дітям у потребі дарувати він буде. Аж Господь Всевишній в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнанним Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти. Всіх вітати знов і знов. Чемним дітям роздавати подарунки за рік. І останнє, щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Вчителям у поміч будьте, і Миколая не забудьте. Швидко плине часу лік, знов прийде він через рік. На велике світле свято, з Миколаєм вас, малята! Цілий день пензелень дзвоники дзвонять, я ленкові та і красово мерить. Цілий день пензелень.
Зірка сяє